свята покрова на святій землі. І омофор покриє Україну. Це свято миру, сонця, чистоти, щоб наші душі оновило. Вже сотні років проплили, як козаки шанують Матір Божу, пройшли страшні, криваві віки. Лише недавно ми сказали, зможемо. Ми зможемо мати волю і вірян, і мову свободу на усіх каналах. Хай процвітає наш вишневий край, і хай не сочиться вже кров на ранах. Свята покрова, онови, укрий наш рідний край від ворога лихого. Калина пишна гілки всі розкрий, для миру, радості, добра святого.